Це, виходить, надрукована фара, а вже її залили, ну, типу, розмальована і залита епоксидною смолою. Це 2-3 доби вона висохне, тоді це все розклеюється. І вже вручну бормашинкою вивожу сам корпус, ну, типу, як сказати, не корпус, а риси самої фари, от яка вона форма в неї йде. Ну, а далі вже там полірується, виводить, щоб вона от була от максимально. З таких деталей рівнянин Іван Шевченко робить зменшені копії автомобілів. Частину матеріалів друкує на принтері, частину купує. По суті, він весь повністю друкований йде. Із таких самих складних елементів, це там бампера, дзеркала. Вони друкуються на фотополімерному вже принтері, а не на звичайних FDM. Ну, хто в курсі, це FDM, це звичайні принтери, які просто плавлять пластик пошарово. Наразі чоловік розробляє 4 моделі автомобілів на радіокеруванні. Цей Volkswagen Golf 2018 року зможе їздити близько години і розганятися до 40 кілометрів. Крім того, таку модель можна буде підзаряджати від розетки. Це сам двигун. Безколекторний. Таке чудо використовую. Трьохполюсне. В чому їх фірка цих двигунів? Перше, вони економічні в плані витрати струму і дуже висока оборотність, тобто до 50 тисяч обертів. Акумулятори стоять безпосередньо в ньому штатні, там є можливість їх замінювати. І, получається, потім при зборці в багажнику буде стояти типу як сабвуфер, який насправді є корпусом для плати зарядки і цього всього діла. Тобто відкривається багажник, вставляється штекер, модель заряджається. От бучна зарядка от такого плану, типу як от на монітори йде блок живлення. За професією Іван ювелір. Каже, вміння працювати з мініатюрними деталями йому стало у нагоді і у моделюванні автівок. Деталі машин чоловік випилює самотужки. Таким чином максимально наближує міні-версії до оригіналів. Декілька днів назад це приїхала така от, а от вона навіть і є. Ціла коробка елементів до от цього гольфа, власне кажучи. Якісь скло, яке ще там буде виводитися, там обшивка, руль, куча дрібноти різної. Зрозуміло, їх все рівно треба трошки їм давати обробку, їх треба фарбувати, не без того. Нині чоловік свої роботи продає. Каже, таке рішення далося нелегко. Важко було. Домовився, що людині в неділю маю віддавати цей гольф. Я так сижу, так дивлюсь на нього на полці. А гарний такий, зараза. У мене дружина, що, жалко? Кажу, та да. От, ну, все ж таки, це не вихід їх збирати. Перш за все, місце займають. Друге, вкладати в моделі, які просто будуть пилюкою припадати, я теж не бачу сенсу. Крім гольфа, Іван розпочав моделювати ЗІЛ-131, який поливає вулиці під час спекотних днів. Зараз ще активно працюємо над Opel Omega. По факту це Lotus Omega, тобто це модифікація спортивна, яких було випущено, там дуже мало це на замовлення робиться. В перспективі ще десь з весни, думаю, щось буде цікавіше, як мінімум, може до DeLorean доберемося нарешті. Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.